Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі «Готуємо разом з Алою». Сьогодні я з вами хочу поділитися найкращим рецептом неймовірно смачної соковитої сирної запіканки. Саме ця сирна запіканка готується швидко та просто. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Висипаємо до миски сир, 900 грам жирністю 21% та взбиваємо добренько блендером. Добавляємо цукор 150 грам. Виливаємо 6 яєць, висипаємо цукор ванілін 15 грам. Також трішки додаємо солі. Висипаємо манну крупу 60 грам або 5 столових ложок. Висипаємо розпушувач 1 чайну ложку. Тепер ми збиваємо блендером до однорідної маси приблизно 5-6 хвилин. Тепер до суміші ми додаємо розтоплене масло 50 грам і також знову блендером все добренько взбиваємо. Беремо будь-яку форму, у мене форма 23x33 і виливаємо сюди наше тісто. Ставимо запіканку випікати до духовки на 35-40 хвилин при температурі 175-180 градусів. Ви тільки подивіться, яка вийшла неймовірно смачна та соковита сирна запіканка. Прикрашаємо за своїм бажанням цукровою пудрою, ріжемо на невеличкі шматочки та їмо зі задоволенням. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Друзі, це справжня сирна запіканка. Ви тільки подивіться, яка вона всередині соковита та ніжна. Їсти таку сирну запіканку – одне задоволення.